українській музиці є дуже багато забутих імен, дуже багато забутих партитур, які ніколи не звучали. В цьому проєкті, в нашому проєкті «Ukrainian Live Classic» ми виконуємо прем'єру відомої української композиторки-авангардистки Стефанії Туркевич. На жаль, її ім'я було повністю витерте з історії української музики, вона емігрувала під час війни, і, живши за кордоном, вона не змогла виконувати свої твори. В даному проєкті ми виконуємо першу симфонію Стефанії Туркевич, твір, який був написаний в 1937 році. Цей твір ніколи не звучав. Ми отримали авторський рукопис зісканований і проводили технічну роботу по тому, щоб виправляти помилки грубо, надати партитурі якогось такого виду, щоб її можна було виконувати. Дуже плотно. Фортісімо. Складне завдання перед нами постало, тому що складно було розуміти, не маючи живого автора, як правильно виправити, як правильно характер музики передати. Мені здається, що ця технічна підготовка, яка була до виконання, вона була з нами пророблена багато проробленої роботи, і що ми передали справді дух і стиль автора. Сам твір є доволі авангардним. Це не відрізняється від інших композиторів Галичини того часу. В ньому чутно тенденції Шонберга, Гіндеміта, Прокоф'єва, Бардока. Це, як мінімум, на 50-80 років випередили думку композиторів Галичини, які жили тоді. Хочеться, щоб цей твір справді поповнив скарбницю, якщо так можна сказати, пафосними словами української музики. І музики не існує доти, доки вона не звучить. Наше завдання – її виконати і представити якомога ширшому загалу. Цей твір буде опублікований в нашому мобільному додатку «Ukrainian Live Classic», який ми створюємо цього року за допомогою Українського культурного фонду. Нашою командою учасників колегії менеджменту розробляємо мобільний додаток з українською класичною музикою. Це буде безкоштовний мобільний додаток і також сайт, який може скачати будь-хто, який був доступний на Google маркетах, вільно можна скачати. Абсолютно безкоштовно можна буде послухати українську музику від найдавніших часів до сучасної музики. Музика представлена по стилях, по композиторах з фаховими зрозумілими анотаціями. Чому для нас це важливо? Тому що всі, хто стикаються, хто хоче послухати саме українську класичну музику, дуже важко десь знайти якісь хороші матеріали, якісні записи, а прочитати ще якусь біографію – це взагалі проблема, тому що купа помилок. Ми робимо цю антологію для того, щоб зібрати в одному місці якомога більше української класичної музики всіх періодів, всіх часів. І щоб цьому додатку можна було побачити справжню тяглість історії української музики. Третій так,